Приєднуйтеся до наших етерів. Разом з вами тлумачимо ситуацію, яка відбувається і в контексті боротьби з коронавірусом, і ось зараз, як ніколи, активно нині обговорюється питання підготовки до вакцинації, ну і, власне, старт. Пан Степанов наголошував, що після 15 лютого, вже наступного тижня, має розпочатися цей процес. Від вас фахово хотіли б почути коментаря стосовно стану, який маємо на тепер. Адже ми розуміємо, що ось і ті ж самі списки ще верифікуються, і з тими самими вакцинами, попри те, що і пан Степанов, і пан Ляшко нам зазначають, що ведуться перемови, і там, і там, і там вже ніби домовилися, але чекаємо. Ну, якось ось не складається цілісна картинка, а дійсно від кого ж, коли ми отримаємо вакцини, і чи дійсно зможемо їх безпечно, з огляду на всі вимоги, застосовувати. Будь ласка. Ну, передусім, я би хотів зазначити, що дійсно вакцинація є одним з найважливіших питань у протидії коронавірусної інфекції. Через це, чим раніше Україна приєднається до цивілізованого світу, тим краще. Але ситуація, яка нині складається з доступністю вакцин, насправді пов'язана з таким змаганням між паном Степановим і паном Ляшком стосовно того, хто ж перший привезе вакцину до України. І, на жаль, це відбувається на повсякденному житті українців, оскільки вони не знають ні вакцини, яка прибуде, ані термінів точних, ані можливих, якби, можливостей, вірніше, де вони можуть проводити це щеплення. Ну, загалом, я можу сказати, що оце протистояння двох керівників МОЗу, ну, якби, призводить, має такі наслідки, але, тим не менше, прогрес є. Він пов'язаний з тим, що, ну, на даний момент затверджений національний план вакцинації, в якому визначено 5 оцих от етапів. Зараз проходить семінар для керівників управління охорони здоров'я і лікарів, які будуть залучені до вакцинації. Здійснено розрахунки в потребах, там, шприцах і додаткових матеріалах для вакцинації. І єдине, з чим, якби, зараз застопорилися, це з верифікацією списків. Але це якраз пов'язано з тим, що люди не хочуть вакцинуватися, оскільки не розуміють, що їм будуть пропонувати. І до того часу, поки протистояння буде відбуватися на національному рівні, до того часу такі невпевненість, якби, в рішеннях людей і буде. І це от загальна характеристика картини на зараз. Але я б хотів нагадати, що дійсно пан Степанов обіцяв вже тричі по телевізору, що з 15-го числа розпочнеться так масова вакцинація. Ну, на моє глибоке переконання, це не відбудеться, оскільки не зроблено ряд важливих заходів, наприклад, по реєстрації вакцин. Але найімовірніше, ніякі висновки з цього влада не буде робити, в тому числі і кадрових, як висновки також. Пане Володимире, ми спілкуємося повсякчас з вашими колегами, лікарями, інфекціоністами, лікарями, епідеміологами, і намагаємося з'ясувати наступний момент. А чому саме зараз, аж вже в лютому місяці, йде лишень процес підготовки? Хоча той самий пан Степанов наголошував, що він ще в вересні місяці, я вже кілька днів повторюю це, але тут важливо, ще в вересні місяці він вже говорив про те, що вакцинація розпочнеться в лютому-березні. То невже ось ці всі процеси, так, якими нині займаються в МОЗ, не можна було зробити дещо раніше? Ну, знову ж таки, невже не було, якщо було відомо, і сам пан Степанов заявляє, так, що це мало відбутися, то і підготовку фахівців, і бригад, і, можливо, списки, можливо, їх варто було робити набагато раніше, плюс і говорити разом з тим суспільством. Бо ми так само чули від президента під час його виступу на Всеукраїнському форумі, що одна із ключових проблем – це недовіра суспільства до вакцин. Частини суспільства, частини. Так, нас завжди винно суспільство, винні люди. Насправді, ну, потрібно визнати, що, власне кажучи, сама підготовка до масової такої кампанії вакцинації зазвичай займає від 6 до 9 місяців. І, напевне, щось у вересні робилося, але, як завжди, робилося за зачиненими дверима, про що ми не знаємо. По факту виявилося, що нічого не готово. Ну, я думаю, що тут питання відповідальності, насправді, самого керівництва Міністерства охорони здоров'я і керівництва, власне кажучи, держави. Побачимо, що з цього вийде. Але
Варто ще також сказати, що в нас зараз навіть в професійному полі почали точитися якісь дуже дивні речі довкола вакцинації, чи вона потрібна загалом для всіх, чи не потрібна для всіх. І це додає теж певний елемент недовіри. А також, ну, мені здається, що це є оцих от частина змагальних змагань між керівниками МОЗу, хто ж буде першим в поставці вакцини до України. На жаль, я можу спрогнозувати, що в умовах такої конкуренції наслідки можуть бути дуже непередбачувані і не дуже хороші. І якщо супротивники будуть використовувати слабкі сторони кожного з своїх опонентів для того, щоб продемонструвати, що саме вони зробили найкраще. Так, пане Володимире, ще запитання від моєї колеги буде до вас. Так, я б хотіла ще звернути увагу на те, що от, власне, зараз від того, скільки людей буде вакциновано в Україні, може залежати навіть кредит, фінансова підтримка від Світового банку. Тому що на сайті Міністерства фінансів України є інформація про те, що Україна отримає підтримку, тобто в кредит 90 мільйонів доларів США за умови, якщо, ну, це підтримка в рамках проєкту екстрене реагування на COVID-19 та вакцинація в Україні, і зазначають, що це кредитні кошти, тому варто їх вкладати раціонально, використовувати раціонально. Тут питання, чи зможуть раціонально використати ці 90 мільйонів доларів США саме на покращення Міністерства охорони здоров'я, на покращення роботи Міністерства, цільові витрати цих коштів. І також кажуть, що за умови проведення вакцинації 10 мільйонів осіб, які належать до групи ризику, Україна зможе отримати компенсацію в обсязі 30 мільйонів доларів США. Тобто бачимо вже, вакцинація дорівнює кредитні кошти. Тож, чи зможуть саме ці гроші зараз грамотно ввести, можливо, на закупку інших вакцин, можливо, для розробки логістичних проєктів, або от як тут бути, чи зможе Україна виконати? Ну, ви задаєте абсолютно слушне запитання, оскільки гроші Світового банку, вони передусім мають бути спрямовані як кошти для розвитку, а не кошти для проїдання. І я хочу єдине наголосити, що ці кошти стануть доступними лише з літа 2021 року, тобто вони їх не буде ні у лютому, ні у березні. Дай Бог, щоб Україна могла скористатися з ними у липні. І тут якраз оце питання підготовки і демонстрації, наскільки уряд справляється з ситуацією з вакцинацією, буде яскравим прикладом, чи Світовий банк загалом погодить цей кредит для України. Ну, як на мою думку, дійсно було б дуже добре, якби посилити ситуацію з наглядом за моєю системою вакцинації та можливими реакціями після вакцинації, а також з формуванням цього так званого паспорту імунізації, про який дуже багато говорять, плюс можливо, якби покращення певних умов для зберігання, хоча, ну, на моє глибоке переконання, воно не буде потребувати таких великих інвестицій, оскільки вакцини для ковід все-таки повинні зберігатися централізовано, це буде забезпечувати їх належну якість і безпечність. Пане Володимире, давайте перейдемо до обговорення теми саме вакцин, але перед цим з'ясуємо, і хотілося б, щоб ви розлогіше пояснили, а в цій всій історії щодо перемов, закупівлі, відповідно потім логістики, транспортування, який стосунок тут компанії Лекхім? Чому так відбувається, що, ну, власне, держава, Україна, безпосередньо так не може, скажімо там, точніше, або чому не контактує з тими чи іншими виробниками, хоча тут варто наголосити, і президент, здається, дзвонив одному з керівників компанії, там домовлявся. Але до чого в цьому ланцюгу Лекхім? Ну, дивіться, я не маю точної інформації стосовно чому Лекхім. Усі мої висновки зараз будуть виглядати як теорія змови. Ні, тут дивіться, можливо, випадки... не саме Лекхім, а просто ось навіть без назви, могла б ця компанія по-іншому називатися, інша, але все одно ось в цій ланці є такий собі посередник. Ну, тому що держава свого часу визначила посередником ДП медичні закупівлі. Після цього виник конфлікт між міністром та керівником закупівлі. Наш міністр взагалі якийсь досить конфліктна людина з своїми підлеглими. І після цього довелося якби шукати когось. Ну,
зазвичай, коли ми говоримо, держава повинна домовлятися, держава комусь має делегувати домовленості. Вона віртуально, держава ніяк це не робить. Тобто це могли робити або чиновники МОЗу, або делеговане підприємство. Чому обрали якби приватне підприємство? Ну тому що будь-яке приватне підприємство закладає певний рівень доходу і, можливо, є якась зацікавленість, але це питання до правоохоронних органів та Служби безпеки України, я думаю. Угу. Ну і знову ж таки, що стосується вакцин, бачимо, що виникають такі цікаві моменти з виробником Sinovac BioNTech. І нині лист керували до Міністерства охорони здоров'я. До речі, фірма просить про перенесення дати постачання препарату. Ну і загалом, я думаю, теж в фаховому середовищі обговорювали ви з колегами загалом і дієвість цих вакцин, і порівнювали з іншими виробниками. Що можете сказати? Ну, дивіться, я би хотів передусім наголосити, що то якщо хтось вам говорить про порівняння ефективності вакцин, то зазвичай це людина, яка не має базового розуміння в проведенні досліджень, оскільки такі порівняння можливі, якщо дві вакцини застосовуються в одному дослідженні, і їх порівнюють, ну це називається head-to-head, тобто одна з одною. Усі решта там відрізняються результати, оскільки різний дизайн, різні країни, де застосовувалися, різні вікові групи. Через це порівнювати, якби їх загалом не можна. Що можна сказати в цілому усі вакцини, які зараз отримують реєстрацію чи у вигляді такого виключення чи для застосування в екстрених ситуаціях, тому що більшість з них саме таку отримали реєстрацію, вони мають належний рівень безпеки і ефективності для того, щоб захистити кожну окрему людину від тяжких наслідків хвороби. Оце суть цієї вакцинації. Вона не створює колективний імунітет, вона не формує того, що не будуть люди інфікуватися. Вона забезпечує те, що якщо ви інфікувалися, ви точно не будете перебувати в реанімації, вам точно не буде потрібно кисень, ви зможете пролікуватися вдома без якихось наслідків. І це дуже важливо для людей старшого віку, оскільки саме серед них виникають оці великі ускладнення. Я би хотів нагадати, що загалом смертність серед людей, які старше 80 років, перевищує 10%. І це дуже критично, якщо нас слухають пенсіонери, я вас дуже закликаю все-таки обов'язково вакцинуватися цією вакциною, яка прибуде в Україну, тому що вона буде дійсно безпечною і якісною. Неважливо, чи це буде китайська вакцина, чи це буде вакцина AstraZeneca чи Pfizer. Почули. Пане Володимире, дякую за розмову. Володимир Курпіта, лікар-інфекціоніст, колишній генеральний директор Центру громадського здоров'я МОЗ, був з нами на зв'язку. Ми ж рухаємося до інших тем. Чергові зміни в платіжках. Низка постачальників газу знизили ціну на паливо для населення за січень заднім числом. Про це пише видання «Газправда». Тож за 1 січень цього року доведеться платити щонайбільше 6,99 за кубометр. На такий крок пішли понад 30 компаній. Тепер у особистих кабінетах споживачів може з'явитися передплата. Раніше постачальники встановили таку вартість лише на лютий, а в січні вона сягала 10 гривень. Тим часом уряд підписав меморандум з місцевою владою, НКРЕКП та Нафтогазом. Вирішили не підвищувати тарифів на опалення та гарячу воду до кінця опалювального сезону. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, це лише один із 8 кроків для розв'язання тарифного питання. Цю тему обговоримо із інвестиційним банкіром. Сергій Фурса з нами на зв'язку. Вже він в етері.